Вітаю вас, дорогі друзі! Я Ілона Соколовська, колишній головний редактор колишнього телеканалу «Глас». В зв'язку з війною, з подіями останніх 9 місяців, в серпні наш телеканал було закрито. Для нас, співробітників телеканалу «Глас», був більше, ніж робота. Тому протягом цих кількох місяців ми для себе вирішили, що не можемо не продовжувати нашу просвітницьку та культурологічну діяльність. Занадто багато вона для нас означає. Оскільки телевізійний майданчик для нас тепер недоступний, ми переходимо в інтернет-мовлення. І оскільки назву закритого каналу ми не можемо використовувати, ми вирішили назватися одноіменною назвою нашого форуму, який не є предметом авторського права. Тож, ласкаво просимо, дорогі друзі, на YouTube-канал «Віче». Канал однодумців, шанувальників і поціновувачів української думки, культури, мистецтва і просвіти. Заздалегідь просимо вибачення за помилки, які неминуче будуть, з технічної точки зору так точно, оскільки майданчик для нас новий, обладнання те, що зібрали власними силами. Наші ресурси поки що не дозволяють нам знімати і займатися документальним кіно, але ми спробуємо це компенсувати прямими ефірами, цікавими зустрічами і корисним контентом. Всі ми з вами розуміємо, що відбувається в Україні, розуміємо об'єктивні проблеми з енергетикою, тому ми працюємо на генераторах. І в разі припинення трансляції не поспішайте розходитись, за короткий час ми повернемося до ефіру. Ну, а якщо ж вже щось не вийде, то дивіться нас у записі. Ну, і як прийнято на Ютубі, підписуйтесь, ставте вподобайки, шерте, підтримуйте нас. Нам це дійсно дуже важливо. Поки що коментарі прямих ефірів вимкнено, адже з технічної точки зору не можемо забезпечити модерацію. Однак всі ці проблеми, всі ці питання ми вирішимо найближчим часом. Залишайтесь з нами, кличте друзів. Разом з вами ми будемо розвиватися, будемо вивчати і розвивати нашу українську культуру, мистецтво, духовність. Приємного вам перебування на YouTube-каналі «Віче». Thank you.